Росія звинувачує українського журналіста в екстремізмі. Там проти Романа Цимбалюка хочуть порушити кілька адміністративних справ. Одночасно на прокремлівських державних каналах на журналіста почалась справжня атака зі звинуваченнями у шпигунській діяльності. Єдиного українського журналіста, акредитованого в Росії, звинуватили в екстремізмі. Роман Цимбалюк – кореспондент українського агентства «Уніан». Путін вирішив залишитися за цими мурами довічно. З українським паспортом і українською душею він в силу професії вже багато років живе і працює не в Україні, а в Росії. Які можливі наслідки голосування за поправки, розповість Роман Цимбалюк. Більше про референдум і його наслідки кореспондент «Уніан» Роман Цимбалюк. Він постійно бере участь у всіх прес-конференціях російського президента. Перший вопрос по относительно карательній операції, яку ви устроїли на востокі нашої країни. Його гострі питання не раз змушували нервувати Володимира Путіна. Владимир Владимирович, я хотів спросити, а скільки ви тратите денег на окупований Донбас? От там же нищета під вашим руководством. Крім того, Цимбалюк вже давно веде ютуб-канал, де у Романа майже 400 тисяч підписників. Знімає авторські ролики і ділиться своєю думкою про події в Росії та Україні. І чомусь саме тепер пропагандистські російські ЗМІ вирішили звинуватити Романа Цимбалюка в шпигунській діяльності. Кажуть, що я розпалюю міжнаціональну ворожнечу і ненависть до росіян та російської влади. Що, як на мене, є абсолютно брехнею, тому що насправді я їм казав лише одне, що будь-який російський вояк, який перетне кордон України зі зброєю в руках, буде знищений. Інформацію про виклик до прокуратури поширили російські пропагандисти з посиланням на джерело у прокуратурі. Я дізнався зі ЗМІ російських в першу чергу про те, що вони мене викликають до прокуратури 24 грудня. Проти Романа хочуть порушити кілька справ за статтею розпалювання ненависті або ворожнечі. Про це на власній сторінці у Фейсбук повідомив адвокат Микола Полозов. Российская власть настолько нетерпима к проявлению какого-либо альтернативного мнения, кроме ее собственных нарративов, что зачастую выходит за рамки здравого смысла. Журналист Роман Цимбалюк оказался в этой же самой России вне закона. Как водится, обвинили в экстремизме. Микола Полозов – российский адвокат и представлятиме интересы Романа там, у Москвы. Дополнительным признаком согласованной атаки на Романа является слив через пропагандистские помойки различной якобы дискредитирующей информации. Например, абсурдных обвинений в шпионской деятельности. Со стороны власти Российской Федерации производится давление на иностранного журналиста, фактически с лишением его права на свободу выражения мнения и осуществления профессиональной деятельности. Сам Цимбалюк розповідає, жодних офіційних повідомлень поки що не отримував. Офіційно мені ніхто нічого не повідомляв, нема в мене не повісток, нічого. Дивно, знаєш, 23 грудня мене запросили на прес-конференцію до Путіна, а 24-го до прокуратури. МЗС України пообіцяло Цимбалюку повну підтримку, а уповноважена з прав людини Людмила Денісова назвала поведінку росіян неприпустимою. РФ чинить тиск на українського журналіста, кореспондента агентства «Уніан» у Москві Романа Цимбалюка. Такі дії стосовно журналістів є неприпустимими. Звертає увагу міжнародної спільноти на систематичне порушення країною-агресором прав українських громадян за політично вмотивованими обвинуваченнями. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.